Мої вітання усім, хто щойно долучився до парламентського ефіру. Ми продовжуємо розмову із гостем у студії. Наш гість – голова Комітету з питань промислової політики та підприємництва Віктор Галасюк. Пане Вікторе, доброго дня. Вітаю вас. Отже, президент України, відкриваючи щорічну інвестиційну раду, подякував, по-перше, інвесторам за інвестицію в Україну, сказав, що клімат інвестиційний в Україні значно покращився і поінформував про наступне. Економіка України зростає 12 кварталів поспіль. Експорт до країн Європейського Союзу зростає шаленими темпами і вже перевищує зріст, точніше, на 55%. Як оцінюєте ці слова? Ну, ви знаєте, на жаль, президент не змалював об'єктивну картину, тому що експорт України зростає, але це переважно сировинний експорт. І імпорт, значно зростання імпорту значно випереджає зростання експорту. Тобто дірка торгівельного балансу України, вона, на жаль, з часом лише збільшується. От я спеціально взяв з собою графік, це торговельний баланс України. Ви бачите, як останні роки ми все глибше йдемо в мінус в нашій міжнародній торгівлі. Більш того, прогноз на найближчі роки є ще більш негативним. Тобто оце є наш експорт мінус імпорт. І це означає, що наша міжнародна торгівля, умовно кажучи, для України є збитковою. Вона тягне нашу економіку в мінус, наш ВВП в мінус. Більш того, якщо ви прочитаєте звіт Міжнародного валютного фонду, розширений на 111 сторінках, то ви знайдете, що вони дають прогноз до 2023 року, і там показні для України вони прогнозують торгівельного балансу мінус 16 мільярдів доларів США. Це означає, що це негативний рекорд за всю історію України, за всю історію існування незалежної України. Тобто, про що це говорить? Це говорить про хибну економічну політику і про те, що торгівля з іншими країнами Україні приносить більше мінусів, ніж плюсів. Чому так? Тому що продаємо за кордон необроблену сировину, а купуємо готові товари. Інші країни, навпаки, спеціалізуються на виробництві. Тому, на жаль, ситуація з міжнародною торгівлею така. Ситуація з інвестиціями. Давайте подивимось теж об'єктивні дані Світового банку. Якщо ми візьмемо весь обсяг інвестицій в Україну, поділимо його на чисельність населення, то ми побачимо, що на кожного українця приходиться 1200 доларів прямих іноземних інвестицій. Коли ми порахуємо ці показники для Польщі, ми побачимо там 6000 доларів на поляка інвестицій. Тобто різниця в 5 разів. Для того, щоб нам з вами наздогнати за рівнем інвестицій Польщу, а це необхідно, якщо ми хочемо економічно жити як європейці, як поляки і мати відповідний рівень добробуту, то нам, українцям, треба залучити ще 200 мільярдів доларів США прямих іноземних інвестицій. А тепер давайте рахувати. Останні роки обсяг прямих іноземних інвестицій в Україну десь близько 2 мільярдів доларів США на рік. Тобто нам треба 200 мільярдів. А країна залучає, влада залучає 2 мільярди доларів на рік. Тому, безумовно, це добре, що інвестиції 2 мільярда, а не 500 мільйонів. Але з іншого боку, просто такою швидкістю, яка є сьогодні залучені інвестиції, нам наздоганяти Польщу, якщо Польща почекає на місці 100 років. Тобто, чи когось в Україні влаштовує та ситуація? Нас з Олегом Ляшком і командою Радикальної партії вона категорично не влаштовує. Пане Вікторе, чи пропонуєте ви рішення, які можуть значно прискорити? Безумовно, ми пропонуємо радикальну зміну економічної політики, яка дозволить відкрити Україну для світу, залучити в Україну масштабні інвестиції. Оце якраз на це і спрямований промисловий пакет реформ і антикризовий план розвитку економіки, розроблений командою Ляшка з кращими економічними експертами країни. В чому полягає ідея? Ідея дуже проста, але її складно реалізувати, коли влада не дає цього зробити і фактично бореться проти нашої політики. Ідея полягає в тому, щоб Україну перетворити з сировинного експортера, яким ми є сьогодні, на потужного виробника і інноватора, яким є європейські країни. Подивіться, з чого складається експорт Євросоюзу. На 80% це продукція промисловості. 80%. Тобто взяли якусь сировину, з неї зробили готову продукцію, напівфабрикати і так далі, продали. Ця продукція дорого коштує. Да? Це в Європейському Союзі. Це в Європейському Союзі. В Україні продукція переробки менше 50%. Я вже не кажу, що тут велика частина дуже низькотехнологічне виробництво. Реально сировинний експорт – це 2/3 загального експортного кошику. Про що це говорить? Це говорить, що це консервація бідності і це стимулювання еміграції з країни. Тому що
коли експортується сировина, це значить, що немає робочих місць, пов'язаних з переробкою. Це значить, що країна отримує в 3, 5, 10 разів менше грошей від того експорту, ніж могла б отримувати. От візьміть хоча б, наприклад, агроекспорт. Да? Зерна Україна експортує на мільярди доларів, да? Там понад 4 мільярди доларів експорт тільки пшениці. І що ми маємо в результаті? Село як занепадало, як було бідним, як не вистачало інфраструктури, так і є. З нашого зерна в інших країнах, в тому числі в Туреччині, роблять борошна. Борошна коштує вдвічі дорожче. Наприклад, пшениця там 5 гривень за кілограм, а борошна вже 10 гривень за кілограм. Да? Тобто там створюють додану вартість. Більш того, потім з того борошна виробляють продукцію. Правильно, так? Виробляють продукцію, роблять ті самі спагетті, які мінімум вже коштують 20 гривень за кілограм. Все це могла виробляти Україна? Абсолютно. Так не просто могла, а буде це виробляти, коли ми втілимо в життя план радикальної партії по модернізації економіки. Завдяки створенню інвестиційних стимулів передусім. Це треба зробити вигідним, розміщувати заводи в Україні, а не просто сировинний експорт мати. Що це значить? Це значить зняти податки на промислові інвестиції. Перші кроки ми вже вибрали в парламенті, незважаючи на те, що радикалів в парламенті лише 20 і ми в опозиції. Ми провели рік тому закон про розстрочку імпортного ПДВ на все виробниче обладнання на 2 роки. Це означає, по суті, безвідсотковий гривнєвий кредит на 2 роки для всіх, хто будує нові виробництва, завозить нові виробничі потужності або розширює існуючі. Вже за цим законом нашим з Олегом Ляшком інвестовано в українську економіку понад 1 мільярд. Тільки за перші 7 місяців його дії. Безумовно, це мізер в порівнянні з тим, що потрібно країні, але це великий плюс в порівнянні з тим, що було ще вчора. Закон про індустріальні парки, який прийнятий парламентом за основу, ми зараз наполягаємо на його прийнятті в цілому. Він дозволить Україні повторити шлях успіху Туреччини, Словаччини і навіть Китаю, які зробили економічний стрибок саме через залучення інвестицій, через індустріальні парки. Більше половина економіки Південної Кореї – це індустріальні парки. А ще 30 років тому це була країна з відсталою економікою, сировинна країна, аграрний експортер, так як сьогодні є Україна. Наступний законопроект, який в парламенті, це безкоштовне приєднання до інженерних мереж, законопроект 6671, для того, щоб будь-хто, хто будує якийсь агрокомплекс, якесь виробництво, якийсь цех і так далі, щоб вони могли прийти і отримати підключення до електромереж, до газу, до води, до каналізації, не ходити давати роками хабарі, не отримувати якісь драконівські технічні умови, які нереально виконати, а прийти, як в Ізраїлі, як в Сполучених Штатах, під'єднатися і чесно платити за спожиті ці інфраструктурні блага. Це абсолютно реально, тому що інші країни це зробили, і ми якраз з командою Ляшка розробили таку політику і таку модель для України. І сьогодні вона вже прийнята профільним комітетом і очікує розгляду в парламенті. Тому це перший крок – це створення привабливих умов для залучення інвестицій. Другий крок – це створення ринків для тих виробництв, які розміщені в Україні. Прийшов, збудував в Україні завод, ти маєш знати, що ти маєш гарантії, що в першу чергу на державних закупівлях будуть купувати в тебе продукцію. Не імпортну продукцію тягнути там з байдуже звідки, хоч з Китаю, хоч з Білорусі, хоч це, а купувати українську продукцію. Тобто і на це спрямований законопроект радикальної партії «Купуй українське, плати українське». Ухвалений вже в першому читанні. Ухвалений в першому читанні. Це революційний насправді закон. Для України революційний, а для Сполучених Штатів Америки він вже звичний, тому що він працює там з 1933 року, називається «Купуй американське». Так от ми хочемо, щоб в Україні на державних закупівлях купували українське. Це значить робочі місця українцям, це значить податки до українського бюджету. Це друга складова. Третя складова – це допомога українським виробникам і тим іноземним інвесторам, які розміщують у нас заводи в Україні, щоб допомагати їм виходити на зовнішні ринки, підтримувати їх фінансово, стимулювати експорт України. Це стратегічно важливо. Для цього ми вибрали в парламенті закон про експортно-кредитне агентство. Парламент його прийняв, президент підписав, і уряд досі саботує створення експортно-кредитного агентства. Все там щось крутить, мутить, якісь кадрові оборудки, хочуть зробити, щоб можна було експорт зерна, руди і ще чогось там підтримувати. Ми цього зробити їм не дамо. Ми виберемо створення прозорого, чесного і ефективного експортно-кредитного агентства, яке буде працювати на підтримку всіх українських високотехнологічних виробників. Авіабудування, трубопром, суднобудування, машинобудування, сільськогосподарська техніка –
Все, що не візьми, воно все потребує дешевших кредитів і допомоги в виході на зовнішні ринки. Чому це дуже важливо? Тому що якраз оця політика команди Олега Ляшка дозволить вирішити оці проблеми, про які ми з вами зараз говоримо. Оцей торгівельний баланс негативний. Тому що чому сьогодні влада знову і знову набирає кредит Міжнародного валютного фонду? Щоб перекрити оці мінуси. Вони штучно намагаються перекрити ці мінуси для того, щоб втримати, створити ілюзію стабільності, втримати гривню і так далі. Але це, знаєте, це гасіння пожежі, це просто боротьба з симптомами. Неможливо на рівні симптомів це подолати. Треба лікувати саму хворобу. Хвороба – це сировинна спеціалізація економіки України. Тобто перестанемо бути сировинним експортером і донором ресурсів для інших країн, самі станемо виробником, як Європа, готової продукції, в нас не буде оцього мінусу в торгівельному балансі. У нас буде профіцит в зовнішній торгівлі, як є, наприклад, у тієї ж самої Німеччини. І тоді ми самі зможемо давати кредити іншим країнам. Безумовно, це не відбудеться за 1-2 дні. Але немає часу на розкачку. Це треба робити негайно, інакше Україна залишиться на узбіччі європейської цивілізації вічним боржником Міжнародного валютного фонду, Євросоюзу. І нам тільки будуть розповідати з-за кордону, що нам робити з нашим лісом, що нам робити з нашою землею. А скажіть, а чи потрібно узгоджувати нашу економічну політику з нашими партнерами, зокрема з Європейським Союзом, з яким в нас підписана угода про асоціацію? Знаєте, я думаю, що треба не узгоджувати економічну політику, а формувати таку економічну політику, яка є в першу чергу в інтересах українського суспільства, українських виробників, але в другу чергу, яка вигідна нашим міжнародним партнерам, для того, щоб вони приходили до нас, у нас розміщували свої виробництва. Ну, візьміть, наприклад, найяскравіший такий випадок, да, мораторій на експорт лісу-кругляка на 10 років, який ми з Олегом Ляшком, з нашими однодумцями, вибрали в парламенті, да, заборонили вивозити неодноразово критикувався європейськими експертами. Сировину. Правильно. От знаєте, в чому тут особливість? Тому що з одного боку на політичному рівні його дуже жорстко критикують в Євросоюзі і вимагають його відміни. І тиснуть, і кажуть, і кредити там не дамо, якщо не відмінити. Да? І в суд подали на Україну і так далі. Але на рівні європейського бізнесу відбувається зовсім інше. Тому що європейські виробники вже прийшли в Україну, започаткували у нас, створили нові виробництва, інвестували туди десятки і десятки мільйонів євро в різні регіони країни, створили тисячі робочих місць, випускають сьогодні продукцію. Тобто європейський бізнес прийшов в Україну, створив нові виробництва, робочі місця і платить в Україні податки завдяки мораторію. Виключно завдяки мораторію. До мене приходили ці європейські інвестори, самі казали, що ми прийшли в Україну тільки через те, що ми побачили ваш з Олегом Ляшком і колегами закон про мораторій, який вступив в дію. Ми прийшли, збудували заводи. Так от нам треба робити і європейців, і всіх інших наших іноземних партнерів і друзів, треба робити їх своїми союзниками. Для цього треба, знаєте, в один човен зорганізуватися. Як це зробити? Інвестиційно привабливі умови, більше ринки, купуй українські, плати українцям, експортно-кредитне агентство, да? Здешевлення кредитів, доступна інфраструктура. Тобто той пакет стимулів, той пакет умов і гарантій, які працює в усьому світі. Тому що всі країни світу без виключення конкурують за робочі місця, конкурують за інвестиції, за ринки, за таланти, за інновації. Да? Україна в цій боротьбі, на жаль, виступає, знаєте, спостерігачем, і уряди, влада тільки їздять там по різних форумах авторитетних, там від Давосу до невідомо ще чого, і кажуть, дайте нам ще мільярд кредитів і скажіть, що нам зробити. Треба не питати, що зробити, а пропонувати таку модель, завдяки якій зароблять і українці, і європейці будуть на партнерських стосунках, а не на, знаєте, стосунках сировинної колонії, да, і сильних країн. Пане Вікторе, стосовно кредитів, ресурси. В одному із нещодавніх телеефірів ви коментували новий план співпраці з Міжнародним валютним фондом. Ви сказали, що мовою оригіналу проаналізували усі 111, здається, його так, сторінок. І от складається з ваших слів враження, що МВФ усіма можливостями звужує оці можливості для стрімкого розвитку України. В чому логіка?
Знаєте, я думаю, що логіка МВФ як кредитора – це просто збереження тієї ситуації, яка є, да, з певними еволюційними змінами для того, щоб не було різких рухів, для того, щоб не було якихось суттєвих змін в економічній структурі. Але я думаю, що тобто, щоб ситуація в Україні була прогнозованою для МВФ, щоб ситуація в Україні була прогнозованою, але знаєте, це як коли хворий знаходиться в дуже тяжкому стані, то треба не лише його стабілізувати, да, а треба проходити реанімацію, треба проходити реабілітацію і після цього займатися тренуванням. Так от, цей план на багато років наперед, він не передбачає нічого, окрім штучного живлення оцієї хворої економіки. І це категорично не влаштовує ні українське суспільство, ні економістів провідних, ні, безумовно, команду радикальної партії. Тому план МВФ – це, знаєте, це план заморозки економіки. Тому сьогодні для української економіки консервація, тобто залишити так, як є, оцю сировинну структуру, да, коли ми вдвічі менше розвинуте виробництво маємо за Європу, да, для нас це є критична загроза сама по собі. Тобто це означає, сьогодні, що ці прогнози, так, які... Тобто от знаєте, от прогноз, от ця там так звана макрофінансова стабільність і так далі, на чому вона будується? Фундаментальне послаблення економіки і затикання цих бюджетних дірок і поповнення золотовалютних резервів через кредити, в тому числі Міжнародного валютного фонду. Економіку треба наповнювати не кредитами, а треба наповнювати її інвестиціями. Але інвестиції не йдуть за політичними якимось лозунгами чи виступами президента, коли він каже, що все зростає і клімат поліпшується. Інвестиції йдуть за реальними умовами. Вони дивляться, інвестори, скільки, які податки. Є якісь стимули інвестиційні, як в Туреччині, в Польщі чи в Китаї? Вони дивляться, можемо підключитися до електромереж чи до газу, так як в Ізраїлі і в США. Вони дивляться, буде працювати преференції при державних закупівлях, як в США там купує американські. Да? Вони дивляться, чи є дешеві кредити, як Державний банк розвитку в Польщі. І вони вибирають, безумовно, ту країну, де вони на свій капітал отримують відповідну віддачу. А так якраз роль української влади має бути такою, щоб створити привабливі умови, щоб той капітал з усього світу, по-перше, щоб він прийшов, а по-друге, щоб він створив користь в Україні, щоб це була не спекуляція, не продаж землі, не продаж сировинних ресурсів, а щоб це було створення робочих місць в виробництві, в промисловості. Це висока додана вартість, це висока заробітна платня, податки до українського бюджету. Це значить фінансування української освіти, медицини, оборони і так далі. Все, що потрібно для життя і розвитку країни. Пане Вікторе, коли нам очікувати розгляду у парламенті промислового пакету законопроєктів? Ми наполягаємо, щоб це відбулося вже в найближчі тижні, але безумовно це залежить від більшості парламенту, від їх розуміння. Тому, по-моєму, зараз все, що завгодно, ставиться на порядок денний, окрім найважливіших промислових економічних законів. Тому я вчергове звертаюся до голови парламенту Андрія Володимировича Парубія. Давайте проведемо промисловий день в парламенті, розглянемо ці принципово важливі закони, щоб створити робочі місця для українців, підняти зарплати, підняти пенсії для українців, для того, щоб Україна не побиралася по всьому світу. Ми найбагатша країна Європи з дуже поганим державним управлінням, тому треба міняти радикальну економічну політику, і ми обов'язково це спільно зробимо. І з Олегом Ляшко, з нашою командою, з усіма однодумцями в українському парламенті, які відстоюють дійсно українські інтереси. Я вам дякую за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Будемо сподіватися, що вдасться переконати колег, і ці рішення будуть проголосовані. Ну і ці рішення, звісно, принесуть користь нашій державі, нашій економіці. Дякую вам. Віктор Галасюк, голова комітету з питань промислової політики та підприємництва, був гостем парламентського ефіру. Дякую за увагу. До наступної зустрічі в ефірі.